Горб Слави потребує реконструкції. 132 тисячі гривень на його ремонт просять комунальники. Виділити їх є з чого. За 9 місяців бюджет розвитку Рівного перевиконали майже на 7,5 мільйонів гривень. Та навіть з грішми депутати усе одно через них сваряться. Є витрати, які, на мою думку, нелогічно робити зиму, на осінь, на зиму. Це витрати на облаштування входу на пагорб Слави. Це, якщо треба робити, якщо в цьому є потреба велика, це треба робити в березні, в квітні, для того, щоб весь рік воно там було, радувало очі рівнян. Загалом комунальники цьогоріч просять 4 мільйони гривень. Два із них планують витратити на капремонт житлового фонду. Депутати забажали познайомитися із витратами постатейно. Розгорілася суперечка і за 60 тисяч гривень, потрібних на встановлення пам'ятника Нілу Хасевичу. Прозвучала пропозиція надати ці кошти на ремонт хірургічного відділення Рівненської міської дитячої лікарні. А на встановлення пам'ятника запропонувати скинутися кандидатам у нардепи. Зараз ми знімемо просто-напросто гроші і не буде ні пам'ятка, і дітям туди чи не піде. Так само не використають ті кошти. Я пропоную все-таки закласти, а після нашого звернення ми побачимо, хто скільки вкладе власне встановлення пам'ятників коштів. Так? Із недовірою вони поставилися і до 1 400 000, передбачених на добудову 14-ї школи. Пояснень забажали від свого колеги та одночасно начальника профільного управління. Що стосується відкриття двох груп дошкільних і початкової школи, вона буде десь там по кошторису здається ще 3 мільйони. Але, ну, можливо, більше, Сергій Миколаївич, ну, десь мене поправить, це те, оце всі борги по першій черзі перед генпідрядником. Остаточно, скільки грошей і на що розписати у проєкті рішення, за яке голосуватимуть уже повним складом на найближчій сесії 21 вересня, вони так і не домовилися. Погодилися зустрітися на консультації наступного тижня, щоб сформувати свої пропозиції та проголосувати за остаточну версію змін до бюджету міста на 2012 рік. Тетяна Коваль, Володимир Захаров. Новини Рівного.